Рівненський обласний апеляційний суд виніс вирок у справі про вбивство 7-річної дівчинки у селі Лав'ятин Радивилівського району. Вікторія Благовірна зникла у суботу 28 листопада минулого року. Вона пішла гуляти і додому не повернулася. 4 години вони були в хаті. 4 часа прийшов сусідський хлопець, вони попросилися на вулицю. Вони пішли, вийшли на вулицю. Невістка в хаті прибирала. Дивиться, гуляють на вулиці. Потім подивилася, нема. Вони з сином, з тим меншим чи старшим, почали її шукати. І нігде її не знайшли. У мене таке було перечуття, що вона десь пішла гратися до дітей і загралася. І вже ввечері пізно було, вона в темноті боїться. Що вона там ночує? Віку знайшли наступного ранку, мертвою. Вона напівроздягнута, лежала в струмку за 300 метрів від будинку. Дівчинку спершу зґвалтували, після чого задушили. За підозрою у цьому злочині оперативники затримали 23-річного Ярослава з Радивилова. Труп дівчинки був до пояса уголений. Розміщена вона була по річці вперед головою, лицем донизу. При приїзді додаткової слідчо-оперативної групи з управління МВС України в Рівненській області, експертної лабораторії та судмедексперта було проведено витягнення тіла, і при візуальному огляді тіла було встановлено детальні синяки по всьому тілі, дрібні, і пошкодження статевих губ. Було оглянуто прилеглу територію, було знайдено місце боротьби, де були знаходжені штани дівчинки, чоботи дівчинки. Вже невдовзі після знайдення того трупу, приблизно о 18 чи 18.30, точніше сказати, значить, було встановлено вже особу вбивці, який зізнався в скоєнні злочину даного. На рахунку Ярослава вже було 2 судимості. Одна за те, що побив міліціонера, інша за хуліганство. Щоправда, обидві були умовними. Тепер же він точно потрапить до в'язниці, де проведе решту своїх днів. Рівненський обласний апеляційний суд засудив збочинця до довічного позбавлення волі. Саме стільки просив державний обвинувач. Втім, у законну силу цей вирок поки не вступив, і засуджений може його оскаржити у Верховному суді України.